Зараз нами на прямому зв'язку Ілля Пономарьов, російський опозиціонер. Пане Ілля, вітаю вас. Доброго дня. Пане Ілля, війну в Україні підтримують 74% росіян, і це навіть після тих звірств, які накоїла армія Росії в Бучі, Ірпені, Гостомелі, на Чернігівщині, після того, як Україна про це говорить відкрито на весь світ. Чим обумовлена така ненависть росіян до України? Я не вважаю, що це не ненависть. Я вважаю, що це небажання розбиратись в тому, що тут у нас трапляється і що тут робиться. Я вважаю, що просто росіяни, вони не можуть розуміти, як це так, що ми справжні фашисти, які вбивають невинних українців, які гвалтують, які руйнують, які роблять всі ці жахи, про які ми тут говоримо, які ми тут бачимо. Тому вони просто передбачають там сидіти тихо і виглядати як, окей, там щось відбувається, але ми не знаємо, що саме. Процитуємо Сімонова. Хотять ли русські війни? На 100% ні. Є певна частина суспільства, звичайно, там, мабуть, там 5%, там 7%. На 100% не більш того, які насправді цього бажають, тому що для них це є питання там якоїсь там імперськості, величчя, всього такого іншого, але це не більшість суспільства. Переважна більшість вважає, що Росія зараз звільняє Україну від якихось там міфічних нацистів, фашистів, що це продовження Великої Вітчизняної війни, що вони роблять щось добре, і навіть ті українці, які зараз не розуміють, що їх звільняють, пройде певний час, і вони все розуміють. А скажіть, будь ласка, в разі повномасштабної мобілізації, яка, ймовірність якої не дорівнює нулю, ми про це сьогодні з експертами говорили, в разі такому, ці 74%, вони візьмуть в руки зброю, вони підуть воювати в Україну, вмирати за Путіна, за, не знаю, ідею якусь, гру зарниця? Ні, ті самі соціологічні опитування, про які ви зараз кажете, там про 74%, і до речі, це 74%, чи вже початок зниження підтримки, тому що ті самі соціологи ще місяць тому казали про 82%, тобто, є суттєве зниження підтримки. І ті самі соціологи, вони ставляться питання до росіян, чи ви самі готові йти там воювати, допомагати чимось там, все таке інше. І там рівень такої рішучості був там щось типу 1 чи 2%, незначна величина. Тому я вважаю, що ні, це підтримка, вона взагалі дута. Добре, але чи, на вашу думку, існує ймовірність тотальної мобілізації в Росії? Вона існує, але Путін також бачить ці цифри соціологічних опитувань. Якщо там, що там трапляється в Україні, він на 100% не знає, і я вважаю, що у нього була дуже погана аналітика під час отримання цього рішення щодо початку війни, то з точки зору російського суспільства і його думки, російський президент все розуміє. І там масова мобілізація буде дуже непопулярним кроком, і я тому вважаю, що він не буде цього робити. Він саме через це назвав цю війну спеціальною операцією, тому що навіть саме власне слово «війна» це дуже непопулярне слово всередині Російської Федерації. І також економічні проблеми, вони зростають кожний день.
І зараз знову в цих самих соціологічних опитуваннях, якщо ми подивимося, які групи населення найбільш скептичні до війни, і єдина насправді група, де переважна більшість навіть за офіційними даними опозиційна щодо війни, це група людей бідних, які живуть від зарплати до зарплати, які не мають грошей на те, щоб ходити до магазинів кожен день. Ось ці люди ставляться скептично, а це визначає, що якщо економічні складнощі будуть посилюватись, то все більше і більше людей всередині Росії будуть налаштовані опозиційно до Владимира Путіна. Проти, так. Добре, а скажіть, будь ласка, слово «війна» не можна згадувати в сенсі України. Я думаю, що в сенсі 9 травня ще слово «війна» згадується, або там як буде? Велика вітчизняна спецоперація чи як? 9 травня, що Путін буде робити 9 травня? Що він покаже своєму електоратові? Да будь-що. Будь-що. Що там не буде, він скаже, що ми перемагаємо, і, мабуть, вони скажуть, що вони звільнили Маріуполь до цієї дати. Ну, хто зна. Ми ж розуміємо, що це не буде пов'язано з реальністю, але ніяк. І це буде просто якийсь такий піар, який будуть робити Кремль. Ми вже це бачили під час війни в Чечні, коли Володимир Путін, я вважаю, тричі чи чотири рази казав, що все, ця війна, вона називалася контртерористичною операцією, якщо я не помиляюся, то він казав, що вона закінчена, але вона тривала. Пане Ілля, я розумію, що зараз короткої відповіді ви не дасте, це, в принципі, неможливо. Мені дуже кортить, дуже хочеться вас запитати. На вашу думку, за 20 останніх років Росія, яка мала безмежну кількість нафтодоларів, і головне, культурне оце ядро, котре було абсолютно легітимізоване в світі, російська культура, там Пушкін, Чайковський, Достоєвський і таке інше, вона могла стати одним із цивілізаційних центрів. Але чому був обраний інший шлях? Хто обрав його? Хто відповідальний? Дуже коротко. Тут відповідь коротка, Володимир Путін. Цілком, тільки він. Це дуже коротко. Тільки він. Він був лідером, і такі стратегічні рішення, вони отримуються лідером. Що лідер вважає, то і буде повторювати його оточення. Так що відповідальність на ньому. Пане Ілля, я вам дуже дякую. На жаль, більше часу у нас немає. Вже закінчуємо наш відтинок марафону. Це був Ілля Пономарьов, російський опозиціонер. Я дуже вам дякую за ваш час. Окремо дякую за українську мову в ефірі. Дякую. На все добре.